Майже 25 років в парку імені Юрія Федьковича чекали змін. Аби з'явились нові лавиці, відремонтували асфальтне покриття, встановили нові гойдалки, облаштували гідний для нового покоління дитячий майданчик. Лавиці тут встановила ініціативна молодь, а ось дитячий майданчик – впливові спонсори. Дуже довольна, а батьки довольні взагалі. Завтра у нас буде відкриття, так що всі довольні. Жителі цього району прям всі воспряли духом від того, що у нас з'явився такий комплекс дитячий. Всі, особливо діти. Діти в восторгі від цього. Наталія зі своїм синочком Дмитром сюди приходить мало не щодня. І радіє тому, що саме тут з'явився такий дитячий майданчик, де її дитина може безпечно гратись. Були старі, гірки, все було старе. Зараз нові вже більше. Дитина може гратися, залазити сама, то були високі. Вона дуже зраділа, бо сама може вже залазити, з'їхати сама. Тут ті були раніше високі, ці вже маленькі. Самостійно може все робити. Проте в парку імені Юрія Федьковича ще дуже багато роботи, а коштів у бюджеті на них не вистачає. А отже, тут закликають усіх небайдужих долучитись до створення гідного місця для відпочинку чернівчан. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».